Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «У деталях». Ми детально будемо розглядати, як триває в Верховній Раді власне законотворчий процес. Гостями нашої студії є народні депутати Павло Унгурян, народний депутат України від фракції «Народний фронт», і Юрій Македон, народний депутат України від фракції «Блоку Петра Порошенка». Добрий день. Вітаю вас, панове. Вітаю. Отже, Верховна Рада ухвалила рішення, спрямоване на підтримку указу президента про четверту хвилю мобілізації, яка має стартувати уже з наступного тижня. В який спосіб має, власне, здійснюватися сама підготовка? Хто насамперед, які особи мають попасти під цю хвилю мобілізації? Прошу вас, пане Юрію. По-перше, хочу зауважити, що на відміну від всіх попередніх хвиль мобілізації, які проходили, я вважаю, поспішно, але це вимога часу, вимога війни, і не було часу досконало все виписувати. Четверта хвиля мобілізації, на моє глибоке переконання, повинна бути найбільш правильною, найбільш доцільною. І вже всі прекрасно усвідомили, що заганяти силою людей – це не є правильно. В першу чергу на передовій потрібні патріоти, тому що коли на передовій стоїть деморалізований військовий, то це загроза в першу чергу для наших солдат, для нашої оборони. Тобто якщо чоловік, наприклад, відмовляється йти на фронт, за це має бути відповідальність? Якщо він підпадає… Він не є патріотом, він не хоче служити. Чітко на ваше запитання, на фронт він не піде. Крапка. Він за це нестиме покарання? За відмову виконати вимоги закону він буде нести відповідальність. Але на фронт він не піде. Чому? Тому що це вимога президента, це вимога закону. Вперше мобілізованих ні в якому разі ніхто на передову не відправляє. І крапка. Оце я вважаю саме правильне, що прийнято, що є розумним, що є доцільним. Це те, за що ми сьогодні голосували. Якщо ми хочемо зберегти свою країну і зберегти життя хлопців. Пане Павло, щоб ця мобілізація не стала поспішною такою, як попередньо, наскільки чітко виписані всі процедури, на вашу думку? Я думаю, що ми всі помітили, що якісно запрацювала Рада національної безпеки і оборони. Цілком справедливо підвищено статус цього органу, і депутатська зала дала більше повноважень цьому органу, фактично, який є ставкою під час нашої військових дій, які розв'язала проти нас Російська Федерація. Саме РНБО готував цей указ, президент його підписав, ми сьогодні затвердили його і в першому читанні, і в цілому. Що передбачається? Протягом 2015 року часткова мобілізація у три черги протягом 210 діб. Через три черги буде проведена мобілізація. Наступне. В період з 18 березня по 1 травня попередньо мобілізовані будуть демобілізовані або звільнені у запас. Тобто відбудеться ротація? Так, відбудеться фактично ротація. Далі, наступне, що ми проголосували і затвердили указ президента, це про переведення стратегічних галузей економіки у цей особливий період для нашої держави, у функціонування в умовах особливого періоду. І секретар РНБО доповідаючи, Олександр Турчинов саме зауважив на стратегічних галузях економіки, які забезпечують діяльність наших оборонних та правоохоронних служб, міністерств, відомств тощо. Стосовно віку осіб, які будуть, особи, які будуть підпадати під четверту хвилю мобілізації, його збільшено? Ні. І особи, наприклад, які проживають на території Луганської, Донецької областей, вони будуть призначатися? В указі президента зазначено, в тому числі Донецька і Луганська області, тобто 24 наших області, але безумовно розуміючи ту територію України, яка знаходиться сьогодні в територіальній цілісності. А власне особи, які мають статус біженців, офіційний статус біженців, вони можуть піти на фронт? Ті особи, які знаходяться на обліках у відповідних військових комісаріатах, вони безумовно підпадають під мобілізацію. Головне – це бути на відповідному обліку. Жінки можуть потрапити під четверту хвилю мобілізації? Я думаю, що до цього не дійде.
Звичайно, є патріоти, є жінки, які за власним бажанням йдуть, добровольчі батальйони, в Національну гвардію, це цілком підтримується, але в першу чергу, я думаю, нам буде достатньо сил для того, щоб захистити Україну виключно за допомогою наших чоловіків військовослужбовців. Загалом Верховна Рада буквально днями у середу прийняла закон стосовно посилення відповідальності за військові злочини, і зокрема, що стосується відмови від мобілізації. Це окремий пакет законів, який потребує доопрацювання, тому що його прийняли тільки в першому читанні. Є дуже багато зауважень. Ми прекрасно розуміємо, що не можна всіх під одну зачіску. Потрібно до кожного військового випадку правопорушення підходити дуже виважено, тому що коли боєць не забезпечений, коли йому в окремих випадках не виплачується зарплата, то, звичайно, вимагати з нього не можна. Того, що можна вимагати з тих, хто є повністю забезпечений, і те, що Верховна Рада працює щоденно, те, що за місяць, фактично за місяць роботи пленарних засідань прийнята така величезна низка законопроєктів, говорить про одне, що по закінченню війни в Україні залишиться національна ідея, залишиться Національна гвардія, боєздатна армія, залишаться нові правила життя і дорога в Європу, а в Росії залишаться тільки безіменні могили. Пане Павле, повертаючись до мобілізації, до питання мобілізації, ми всі добре знаємо, що відбувається в воєнкоматах. Масово хлопці намагаються відкупитися від того, аби не йти на фронт. Чи передбачена під час проведення цієї четвертої хвилі мобілізації певна відповідальність і ці враховані моменти, щоб такої ситуації не допустити надалі? Так, безумовно, значно посилена відповідальність перед усім працівників відповідних військових комісаріатів, обласних, районних, міських. Люстрація там не відбувається? Сьогодні відбувається не просто люстрація, сьогодні відбувається почергове перебування військових комісарів у зоні бойових дій. І це, на мій погляд, абсолютно вірно і правильно, тому що ті люди, які сьогодні відповідають за мобілізацію, вони мусять також перебувати у зоні військових дій, також приймають участь у відповідних ротаціях і приймають участь у військових діях працівники і правоохоронних органів. І на сьогоднішній день ми реально суттєво, день від дня, тиждень від тижня, вдосконалюємо наше військове мобілізаційне законодавство, тому що, ну, дякуючи Богу, ви прожили ми більше 20 років в мирі, в спокої, але зараз нам потрібно те, що було в занепаді, і наша військова промисловість, і законодавство відповідне, нам сьогодні потрібно його вдосконалювати, і сьогодні фактично ми з коліс це робимо для того, щоб забезпечити безпеку держави. На вашу думку, відмова від мобілізації вважається військовим злочином уже з якого випадку? Коли особа отримала повістку, відмовилася, чи коли вона не отримала повістку, не знала про неї? І тому безумовно, отримавши повістку і відмовившись, або скриваючись від відповідного призову, тільки так. Яка відповідальність передбачена і яку потрібно, як посилити цю відповідальність? Ви знаєте, якщо ми будемо тільки намагатися виграти війну, посилюючи відповідальність за неотримання повістки, то це не є правильним шляхом. Звичайно, при сьогоднішньому законодавстві, яке чинне, тому що воно буде змінюватись, обов'язковою вимогою притягнення до відповідальності є наявність підпису в повістці про виклик до військового комісаріату. І на сьогоднішній день я хотів би звернути увагу, що в першу чергу будуть закликатися і йти до військових комісаріатів ті, хто має бажання. Тому що на сьогоднішній день ще є проблеми в тих, хто хоче дійсно служити. Має бажання, це сама особа має пройти воєнкомат. Але не про великий жаль, у нас ще є процедури, які перешкоджають, просто процедурні питання, які перешкоджають дійсно піти і виконувати свій громадянський обов'язок. І більше того, згідно з... А що це за процедура? Ну, наприклад, для того, щоб піти за власним бажанням,
потрібно пройти більше 10 інстанцій, в тому числі і лікарів, і вартість отримання довідок, номінальна вартість, це і довідка про відсутність судимості, це і різні довідки від лікарів, коштує біля 1500 гривень. Тобто людина повинна заплатити по діючому законодавству 1500 гривень для того, щоб зібрати пакет документів і доказати, що вона готова служити. Тому потрібно вносити зміни в законодавство. І ми їх вносимо. І ми їх вносимо, і згідно цього законопроекту, ті, хто вже проходить службу в зоні АТО, він не підлягає обов'язковій демобілізації. Демобілізація може бути тільки за власним бажанням. Якщо людина виявила бажання продовжити служити, то вона залишається, подалі нести службу. Пане Юрію, чи є у вас інформація про те, чи багато таких патріотів на сьогоднішній день, і інформація про те, наскільки вже притягнуто до відповідальності людей, які відмовилися служити в армії? На сьогоднішній момент в мене немає чітких цифр, тому що це постійна динаміка, і їх важко відслідкувати, тому що вони постійно пишуть заяви, оформляються, потім передумують і тому подібне. З приводу другої вашої частини запитання, яке було? Мається на увазі ті особи, які відмовляються йти на фронт, який відсоток? На сьогоднішній день, я так розумію, що військовий і скільки вже притягнуто до відповідальності таких осіб? Займається в першу чергу мобілізацією. Тому що для того, щоб шукати, вишукувати тих, хто ховається, це потрібно дуже багато сил і засобів, і на сьогоднішній день поки достатня кількість. У мене немає чіткої інформації, скільки притягнуто до кримінальної відповідальності. Сьогодні Україна, парламент український очікує на рішення Європейського Союзу стосовно звернення Верховної Ради саме до представників країн Європейського Союзу з приводу того, щоб ЛНР і ДНР признали терористичними організаціями. На вашу думку, чи визнає Європарламент їх як такими? Я думаю, що на цьому поточному тижні ми продемонстрували надзвичайну єдність коаліції в питанні як звільнення осіб, які незаконно утримуються на території Російської Федерації, в тюрмах. Це стосується і Савченко, і інших. Також ми продемонстрували єдність у зверненні щодо трагедії під Волновахою, коли загинули мирні громадяни, а також у визнанні ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк дав відповідні доручення щодо вже правового обґрунтування і звернення України у відповідні інстанції. Вчора у нас відбулося установче організаційне зібрання делегації, парламентської делегації у парламентській асамблеї Ради Європи. Позавчора спікер, голова Верховної Ради Володимир Гройсман підписав відповідне розпорядження про персональний склад делегації. Я маю честь входити до неї. І одним з питань, коли ми відбудемо на сесію ПАРЄ з 26 січня, коли в українському парламенті буде йти робота з виборцями на округах, наша делегація буде саме в Страсбурзі. Це є одним з питань, яке ми будемо також порушувати на сесії ПАРЄ у Страсбурзі. А чому Україна, Верховна Рада, досі не проголосувала у Верховній Раді саме, аби визнати ці республіки терористичними організаціями? Ну, згадаємо питання санкцій. Спочатку санкції прийняв Євросоюз, а потім заговорила про це Україна. Чому ми відстаємо, коли, в принципі, ми в цьому зацікавлені найбільше? Ви знаєте, по питанню санкцій є справедлива частина цього питання. Готовність наша потерпати суттєво від зменшення товарообігу України з Російською Федерацією. Зрозуміло, що це не можна зробити за один день, але є ті галузі, в яких поки що у нас немає заміщувачів. І тут дійсно такі одноходові рішення, вони просто не працюють. Ми це розуміємо цілком. Тому і по відношенню щодо санкцій, і по відношенню визнання, визнання ЛНР, ДНР терористичними організаціями, наша фракція «Народний фронт» однозначно займає таку позицію. І найближчим часом, я думаю, що ці документи будуть проголосовані. Якщо ці документи будуть проголосовані найближчим часом, що це дає для України? Для України це, по-перше, політичне рішення, яке демонструє політичну волю, політичну єдність і казати, що воно несе за собою якісь серйозні правові наслідки, тому що і так всі знають,
що ДНР, ЛНР – це терористична організація. І з ними всі поводяться, як з терористичними операціями. У нас на Сході України триває антитерористична операція АТО. Загалом, для проведення успішного проведення антитерористичної операції, які ще мають з'явитися у Верховній Раді законопроекти, оскільки президент на початку тижня наголосив на тому, що низка законопроєктів, він буде ініціювати низку законопроєктів. Перший законопроєкт, з цього приводу. Перший законопроєкт, який необхідний для України і є важливим, як і в проведенні антитерористичної операції, як і в проведенні мобілізації, як і в скасуванні недоторканності, як і взагалі проведенні реформ в Україні, це судова реформа. Ми можемо звільнити всіх прокурорів. Завтра через суд, при діючій судовій системі, вони поновляться на роботі і це вже роблять. Так само ми можемо звільнити всіх начальників податкової міліції чи міліції. Їх звільнено, вони підпали під люстрацію, вони через суд намагаються поновитися на роботі. І проведення судової реформи саме в тому форматі, який він підготовлений, той законопроект, тому що я ходжу саме цей комітет, і це болюче питання, буде визначальним для подальших реформ в Україні. Чому я це кажу? Дуже актуальне питання, і всі його задають, скасування депутатської недоторканності. Її потрібно скасувати. Я вперше прийшов і став депутатом, і не вважаю, що щось є в цьому таке велике, і за що так потрібно її скасовувати. Але, якщо ми зараз просто скасуємо депутатську недоторканність, просто проголосуємо як закон, то це виявиться, що ми дамо можливість окремим депутатам, які за неї ховаються, піти в Конституційний суд і визнати цей закон нелегітимним, неконституційним. Для того, щоб цього не сталося. Для того, щоб цього не сталося. Перше, судова реформа, а друге, впровадження нормальних правил відповідної правової визначеності. Тому що, щоб депутат не був залежний від влади, щоб депутат не був залежний від олігархів, щоб він знав, коли приймаються закони, ви знаєте, які приймались на цьому тижні закони з приводу зменшення кворуму для підприємств і тому подібне. Коли він, акціонерних товариств. Коли він наступає на мозолі олігарха, щоб він знав, що завтра його суд не кине за грати, що завтра він не буде залежним. Тому, коли депутат або будь-хто буде знати, що він має можливість захиститися саме в суді, захистити свої права, то після цього вже повинні йти і інші реформи. Ми можемо прийняти безліч реформ, але якщо не буде судова система, яка буде гарантувати справедливий і законний розгляд всіх цих питань, то ці реформи залишаться тільки на папері. І в першу чергу зараз ми маємо провести судову реформу. До речі, судова реформа, яка внесена президентом, передбачає фактичне звільнення, а насправді воно написано атестація, перекваліфікація усіх суддів. Введення замість двох непрацюючих видів стягнень 9 видів дисциплінарних стягнень. Крім того, 14 обов'язкових підстав притягнення до відповідальності судді. Причому одна з них досить показова. Якщо хтось вплинув на суддю, голова адміністрації, голова ради, ну, намагався переконати його прийняти те чи інше рішення, суддя зобов'язаний про це доповісти Вищу кваліфкомісію. І якщо він це не доповів, його також обов'язково притягують до відповідальності. Тобто ми вводимо нові правила, нові порядки. Причому ці порядки ми не придумаємо, ми їх запозичуємо в тих країнах, де це працює. І я маю щире сподівання, що після прийняття в лютому судової реформи всі інші реформи запрацюють в новому темпі. Пане Павле, на початку тижня розглядалося декілька варіантів початку, власне, першого етапу судової реформи в Україні. Було проголосовано, нагадаю, підтримано в першому читанні президентський варіант і варіант Оксани Сироїд від фракції «Самопоміч». Особисто ваша фракція і ви особисто, який вам більш сприйнятний варіант? І до другого читання, які норми ви будете підтримувати? Які власні пропозиції будете рекомендувати ухвалити у цьому документі, врахувати? Думаю, що всі громадяни України і, безумовно, весь депутатський корпус усвідомлюють, що реформи починаються передусім з реформи судочинства. І будь-яка боротьба з корупцією може бути зупинена банальним рішенням якогось районного суду з абсолютно з іншої області стосовно якогось корупціонера чи чиновника, який звершує правопорушення, який відновлюється на своєму робочому місці. Нагадаю, що законопроєктів було декілька. Президентський законопроєкт
фракції «Батьківщина» законопроект, який ви зазначили, де колеги і Сироїд, і Леонід Ємець від фракції «Народний фронт» вносили. До речі, під час розгляду на Погоджувальній раді, на Раді коаліції, було достатньо жвава дискусія, і я радий, що ми вийшли на формат домовленості, що ми беремо за основу два законопроекти, президентський і комплексний законопроект від усіх представників коаліції, і їх об'єднуємо в режимі другого читання. Це, скажімо так, не зовсім передбачено регламентом, але це дозволило нам рухатися вперед, тому що на даний момент нам потрібний єдиний документ, який буде підтриманий усіма фракціями. У цьому єдиному документі третій законопроект, до речі, був знятий авторами прямо у залі. Тому зараз на даний момент іде опрацювання у профільному комітеті і першого проголосованого в першому читанні, і другого проголосованого у першому читанні законопроекту. Який же має бути взяти реформі за основу, до якого більше схиляєтесь? Я думаю, що це буде поєднання. Це буде поєднання, тому що є свої переваги в президентському, але є дуже багато корисних напрацювань саме в депутатському законопроекті. Саме тому колеги із блоку Петра Порошенка погодилися, щоб підтримати і це. І фактично рівна кількість голосів були віддані за обидва законопроекти в першому читанні. Наскільки мені відомо, розпорядженням або дорученням Голови Верховної Ради України створено робочу групу, яка якраз зараз починає опрацювання обох, і в режимі підготовки до другого читання, можливо, навіть і шляхом внесення третього об'єднавчого законопроекту, який ми зможемо швидко за скороченою процедурою прийняти в першому, другому і в цілому. Багато сьогодні з депутатів говорять про те, що, власне, без комплексної зміни суддівської системи, системи судочинства української, нічого не відбудеться. І ці закони не дадуть... Все буде скасовано рішенням простого районного суду, як казав мій колега. Тому на сьогоднішній день, не дивлячись, що ми працюємо в умовах війни і нам відсотків 50 приходиться приймати законів, ті, що стосуються сьогодення, сьогоднішньої ситуації, це є стратегічним і визначальним для долі України. І я радий того, що всі депутати, навіть автори законів погодились про те, що вже байдуже, який буде прийнятий за основу. Байдуже, як він буде називатися. Ми можемо називати його чи закон депутатів, чи закон на справедливий суд. Є розумні, ідеальні напрацювання, які працюють. І з цих двох законопроєктів ми сьогодні вже, комітет вчора проголосував, сьогодні ми направили запрошення всім вищим спеціалізованим судам, Верховному суду, науково-експертним установам для того, щоб вони саме до цих двох законопроєктів подали свої бачення, свої пропозиції і об'єднали їх в одну. Я навіть скажу більше, особисто я, коли їх пропрацював, суттєвих відмінностей, наприклад, була приклад, суттєвих відмінностей там немає. Бо, наприклад, була критика президентського закону, що... Але ж вони і не повторюють один одного. Повторюють дуже багато. Вони не можуть не повторювати, тому що це не окремий законопроект. Той і той пакет документів – це пакет, який вносить зміни в 4 основних закони. То вносить і то. Тобто зміни не дуже суттєві. От, наприклад, критикували президентський закон за те, що він нібито написаний під президента. Я кажу, покажіть де. Наприклад, коли призначається голова суду, то президент підписує йому посвідчення. Кажу, а хто призначає голову суду? Самі судді обирають, так. То ви хочете сказати, що це президентський закон, бо, кажу, це нормальний, формальний, цивілізований характер. Тому я радий того, що вже всі пристрасті закінчились. Почалась нормальна робота, депутати отримали можливість вносити зміни, подавати проекти і вийти на узгоджений законопроект, який буде єдиним і правильним для всієї країни. Депутати, експерти кажуть, що ці зміни, перший етап суддівських реформ запрацює тільки у випадку, якщо буде внесено зміни до Конституції. Я думаю, що це була б ідеальна картина. Але на даному етапі нам достатньо і цього. Головне, аби почало працювати. Внесення змін до 4 базових законів, що визначають судоустрій і судочинство, нам дасть вже перші результати і до зміни до Конституції. Але, безумовно, питання і недоторканності суддів, і питання можливості обирати суддю –
ці питання, які ми розглядаємо безумовно в пакеті щодо недоторканності в цілому і щодо адміністративно-територіальної реформи, децентралізації влади тощо, в тому числі можливість обирати і суддів на конкретній території. Тому я думаю, що перший крок у реформуванні, він вже започаткований, іде нормальний законодавчий процес, і я радий, що він не популістичний, а він компромісний. Це добре. З приводу ще судового, я доповню свого колеги, тому що згідно закону, вносити зміни до Конституції, ми маємо право тільки на двох чергових сесіях Верховної Ради, тобто, які проходять навесні і восени. Це перше. Друге, для того, щоб внести зміни до Конституції, потрібно висновок ще також Конституційного суду. Про що це говорить? Якщо ми будемо тільки зациклюватись на окремих положеннях Конституції, то нам потрібно буде рік, щоб прийняти цей закон. Ми не маємо такої можливості. Тому що це велика розкіш – чекати рік. Ми зараз приймаємо те, що можна це. Да, ми працюємо, що працює, а потім може внесення змін до Конституції. Тому, якщо ми підемо на порушення закону і Конституції, то завтра будь-то визнає його неконституційним. Це неправильно. Цей закон повинен бути ідеальним. Він повинен бути прийнятий не на рік, не на два і не на десять. До другого читання цей законопроект буде розглядатися вже під час другої сесії, в другому читанні? Я думаю, що так, однозначно. Під час другої сесії, можливо, на першому тижні, якщо комітет встигне опрацювати, якщо ні, то на другому пленарному тижні, другої сесії, яка розпочнеться 3 лютого, однозначно цей законопроект буде стояти в числі першочергового. Що стосується реформ, цього тижня було внесено зміни і, власне, до пенсійної реформи, зокрема, ухвалено законопроект, який знижує жіночий вік, вік жінки, яка має 30 років стажу. Для виходу на пенсію. Так. На вашу думку, а взагалі, якщо ми говоримо про комплексний підхід, яка, власне, ситуація із загалом пенсійною реформою? На даний момент урядом напрацьовується цілий пакет соціальних законів, в тому числі і внесення змін до пенсійного законодавства, те, що було прийнято, наголосовано під час ще попередньої влади, яка була повалена на Майдані через Революцію Гідності. Зараз уряд дуже суттєво доопрацьовує. На жаль, деякі ініціативи напряму залежать від нашого бюджету, від можливості реально профінансовувати. Тому той шлях, яким ми йдемо, це шлях конкретного субсидування конкретних соціальних верств, соціально незахищених верств населення. Нагадаю, що державний бюджет України був прийнятий, державний бюджет на 2015 рік був прийнятий лише після внесення змін до Податкового кодексу, а також до інших законів, які є законами, що визначають певні параметри соціального захисту. Мені, як голові підкомітету в бюджетному комітеті, довелося декілька діб практично цілодобово працювати з цими документами, максимально все, що можна було захистити з точки зору і чорнобильців, і дітей-сиріт, інвалідів, інших категорій. Ми намагалися це зробити, виходячи із тієї дохідної частини, яку ми формували на той момент. А зараз звинувачення на початку тижня у підміні показників із реально прийнятим бюджетом і тим бюджетом і додатками, які вже з'явилися в газеті «Голос». Категорично з цим не згідний. Категорично з цим не згідний. Можу принести два документи, те, що ми отримали в якості презентації державного бюджету і те, що було підписано президентом України. Саме за тими домовленостями, про які ми мали на Раді коаліції, яка відбувалася фактично останню добу 28-29 грудня, і з тими домовленостями, які ми досягли, які ми проговорили і разом з урядом, з усіма фракціями, які ми проголосували у залі, які завізував Міністерство фінансів, завізував прем'єр-міністр, завізував бюджетний комітет, підписав голова Верховної Ради, були подані на підпис президенту України. Я дуже не хотів би, щоб ми на цьому робили політику. Зараз відбувається робота місії Міжнародного валютного фонду. Дуже продуктивно, до речі, вона відбувається, тому що потужний сигнал був даний, що Україна навіть в умовах війни змогла прийняти достатньо реалістичний бюджет. Ми війшли в новий рік із бюджетом, причому ми
вперше відпрацьовуємо реальну децентралізацію бюджетну. Є питання, ми готові з ними працювати, і зміни до бюджетного кодексу, зміни до бюджету будуть внесені відповідно до наших домовленостей не пізніше, як 15 лютого. Дякую. Ви погоджуєтесь з вашим колегом питання бюджетних показників? Це заполітизоване рішення? Так. Звичайно, на цьому хтось спробує спекулювати, тому що це комусь вигідно. І сьогоднішнє голосування в Верховній Раді саме по питанням мобілізації викрило те, що опозиційний блок, окремі депутати під час голосування цього законопроекту хотіли отримати, намагалися отримати картинку. Вони встали зі своїх місць і викликали на бій інших депутатів. Чому? Для того, щоб показати, що в Україні під час прийняття мобілізаційних законів в Верховній Раді йде бійка. Але я дякую всім свідомим депутатам, дякую всім, хто не піддався на провокації, і абсолютною більшістю цей законопроект був підтриманий. Хочу ще два речення сказати. Після Революції Гідності був обраний президент. Після Революції Гідності була обрана Верховна Рада. І навіть теоретично не може бути, що всі погані, що все неправильно. Ми нові, ми сильні, ми вмотивовані, і все у нас вийде. Дуже дякую. На цьому ставимо крапку. Юрій Македон, народний депутат України від фракції «Блоку Петра Порошенка». Павло Унгурян, народний депутат України від фракції «Народний фронт», були гостями нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «В деталях». До зустрічі на парламентському.